Отже, доброго дня, шановні фермери, колеги та всі учасники вебінару. Сьогодні ми хочемо поговорити про Xarvio Field Manager, а саме тема, як оцифрувати господарство та які це надає переваги. Мене звати Софія Снігур, я працюю в службі підтримки клієнтів Xarvio України, і я дуже рада, що ви знайшли час та приєдналися сьогодні до нас. Це для наш перший вебінар в Україні, саме на тему Field Manager. І давайте розпочнемо. У майбутньому ми плануємо також проводити подальші вебінари у наступному сезоні. Як ви знаєте, діджиталізація – це зараз дуже важлива і цікава тема. У нашому вебінарі ми хочемо охопити конкретні питання, а саме такі як Field Manager – це наше основне питання, наш додаток. Ми будемо охоплювати таймер оприскування – це одна з головних функцій Field Manager. Саме як ми можемо оптимально використовувати його для роботи, також у плануванні ваших різних сільськогосподарських заходів. Потім ми перейдемо до теми змінні карти внесення Field Manager, диференційовані карти, на що ви повинні звертати увагу при роботі, а також саме при роботі з автоматично створеними картами за допомогою Field Manager. Також ми спробуємо поговорити про Field Manager та як можна покращити співпрацю з вашими працівниками, консультантами за допомогою цього додатку. Також в майбутньому ми плануємо проводити вебінари щодо інших наших продуктів, продуктів Xarvio, наприклад, Healthy Fields. Це буде наш новий продукт для України. Пізніше ми повідомимо вам дату і час. Звичайно, ми проінформуємо вас електронною поштою. Також я хочу нагадати, що Field Manager доступний як у веб, так і в мобільній версії. Ви можете використовувати його як зручно саме вам, через ноутбук, комп'ютер, телефон або навіть планшет. Перед тим, як ми розпочнемо, кілька організаційних моментів. На час вебінару ми відключили аудіо для усіх вас. Якщо ви маєте запитання, будь ласка, пишіть їх до чату. В кінці ми виділимо 10-15 хвилин, щоб відповісти на всі ваші запитання. Не соромтеся, всі запитання будуть нам дуже корисними. І всі питання обов'язково ми відповімо на них. Сьогоднішній вебінар я буду проводити разом з Володимиром Кондратюком. Я думаю, багато з вас уже його знають. Він наш комерційний менеджер у регіон Східна Європа. І він буде також допомагати під час цього вебінару. Отже, ще раз в загальному про сьогоднішній зміст, що ми постараємося донести до вас. Спочатку це буде загальна інформація про Xarvio Field Manager, що це за додаток, що ви можете там робити. Наприклад, ми вам розповімо, які переваги для вас та вашого господарства є саме Field Manager. Познайомимо вас з головними функціями та як з ними працювати найкращим чином. Потім ми перейдемо до самої програми Field Manager, до демо-версії, і розпочнемо з базовими кроками, такими як реєстрація, як правильно створити аккаунт, які дані потрібно при цьому вводити. Потім ми спробуємо створити та налаштувати господарство, ваше власне господарство. І після цього ми перейдемо до наших основних функцій і познайомимо вас ближче, як користуватись ними та чим вони можуть вам допомогти. І в кінці, як я вже сказала, ми виділимо 10-15 хвилин на ваші запитання. Протягом усього вебінару чат відкритий та активний для вас. Будь ласка, додавайте ваші запитання. І в кінці ми виділимо час на те, щоб відповісти на них. Зараз я передаю слово Володимиру. Він розпочне більш детальну презентацію щодо
нашого фільд-менеджера. Будь ласка, Володимир. Дякую, Софія. Доброго дня, шановні колеги. Зараз я поділюсь своїм екраном. Так. Як ви вже знаєте, у Field Manager, тобто в Xarvio є декілька продуктів в Україні, які вже доступні. Перший – це Xarvio Scouting, з яким ми починали працювати, і багато хто вже з вас його спробував, як він працює в полі, визначали хвороби, шкідники, жовта чашка і таке інше. Слідуючий продукт – це Xarvio Field Manager, який вже слідуча генерація по складності, можна сказати. І третій продукт – це Healthy Field, який буде доступний в цьому році, можемо його спробувати в Україні. Це фактично гарантія результатів по Field Manager, по результату по захворюваннях. По скаутингу. Хотів би вам трохи наповнити, що робить сам скаутинг. Ми визначаємо бур'яни, можемо визначати або один бур'ян, або спектр бур'янів лише з однієї фотографії. Причому визначає як маленькі бур'яни в ранніх стадіях розвитку, так і великі. Причому відсоток визначення досить великий, близько 90%. Також моніторинг шкідників, жовта чашка, підраховує автоматично кількість, визначає види, підраховує кількість шкідників жовтої чашки і цим самим заощаджує ваш час в полі. Визначення хвороб. Також робимо одну фотографію і система показує, що за хвороба, і також можна визначити і рівень пошкодження листами. Це оцінка рівня пошкодження листя. Прийняти рішення, який фунгіцид чи інсектицид необхідно, чи гербіцид необхідно використовувати. Також є функція оцінка поглинання азоту, тобто скільки вже рослина поглинула азоту з початку вегетації. Field Manager синхронізований з скаутинг синхронізований з Field Manager, тому в принципі я і цей слайд додав для того, щоб ви змогли зрозуміти повністю весь цикл рекомендації, які можуть бути отримані від Field Manager. Далі. Xarvio Field Manager. Xarvio Field Manager працює протягом цього сезону. Від посіву, підживлення, захист рослин до самого збору врожаю. При посіві, що ми можемо зробити при посіві? Це змінні карти висіву. Ми можемо рекомендувати норму висіву, виходячи з карт продуктивності. Друге – це підживлення. Карта змінного внесення добрив і рекомендації по дозуванню. По зрошенню – терміни документації, інтеграція моделі ризиків. Захист рослин. Таймер обрискування, коли необхідно вносити засоби захисту рослин і також змінні карти внесення для фунгіцидів, рекомендації щодо продуктів. Тобто ми не лише визначаємо ризики, ми також і надаємо рекомендації щодо продуктів, які найбільш ефективні в тій чи іншій стадії розвитку рослини чи проти певної хвороби. Управління біорізноманіттям. Також моніторинг карт біомаси, скаутинг, карта ґрунтів, карта потенціалу врожайності і управління. Карти застосування, документація і збір врожаю. Ми також документуємо збір врожайності по врожаю, є карти врожайності. І також є можливість робити детальний аналіз по тому, що було зроблено під час всього сезону. Тобто ми працюємо під час від самого посіву до збору врожаю. Точніше внесення, вища рентабельність. Не секрет, що є різні прорахунки на ринку у нас в Україні, скільки ж можна зекономити, чи яким чином можна прорахувати рентабельність від точного зеленоробства. Якщо ми говоримо за таймер оприскування або час внесення фунгіцидів, є багато дослідів в нас, які ми проводили, є результати з господарств. І в середньому, якщо ми говоримо за втрату часу в одну неділю, ми можемо втратити по врожайності від 10 до 15%.
Якщо ми говоримо за ціну, то, в принципі, 32 євро на гектар, да, це те, що може навіть не зекономити, а може покращити в агровиробництві. Змінні карти внесення також 33 євро на гектар з нашими прорахунками. Також залежить від карт, які ми застосовуємо, і ми завжди рекомендуємо подивитись на карту, яка сформована системою, по змінній нормі або по стандартній нормі внесення. Якщо різниця невелика, то, в принципі, можна вносити і по стандартній нормі. Крім того, якщо ми говоримо за доцільність внесення фунгіцидів зонально, тобто на різні ділянки з різним розвитком біомаси, то тут якраз більша ефективність буде, коли ми будемо вносити більше продукту на тих ділянках, там, де краще розвинута біомаса, і менше на ті ділянки, там, де менш розвинута біомаса. Далі, статус поля. Ми визначаємо ризики на полі, ми прогнозуємо ризики захворювань та шкідників. Щоденні сповіщення також надходять користувачам на мобільний телефон, також через систему. Ми бачимо, які фази розвитку культури, які ризики можуть бути. Також інше, ми рекомендуємо внесення продуктів, і ми бачимо в системі, наскільки продукт працює на полі. Тобто, чи необхідно вносити інший продукт, виходячи з ризиків, чи цей продукт ще працює. Можливо також надавати власні спостереження в системі. Я вам покажу більш детально, як це все працює. Таймер опрісковані. Ми надаємо інформацію про ступень ризику і також інформуємо, коли найкраще було б вносити певні продукти. Коли є зміна на полі, тобто ми бачимо, що є розвиток якогось захворювання, то система говорить про те, що зверни увагу на ту ділянку поля чи на те поле, тому що може бути досить значний ризик, і його краще буде попередити внесенням певного продукту. Можливість рекомендації щодо продуктів ми надаємо, які найбільш ефективно будуть діяти певний час. Змінні норми внесення. По змінних нормах ми маємо три функції. Перша – це змінна норма висіву, друга – це змінна норма внесення добрив, і третя – це змінна норма внесення засобів захисту рослин. Сьогодні пройдемось також по трьох цих завданнях, чим вони відрізняються і, в принципі, яка основна їх функція. Ми розраховуємо необхідну кількість засобів захисту рослин для конкретної зони для забезпечення максимальної врожайності. Причому ці карти, які створюються автоматичною системою, підкреслюю, автоматичною системою, вони також переносяться на будь-яке обладнання, яке доступне господарству для внесення, для див внесення. Моніторинг поля також це функція, коли ми збираємо всю інформацію під час сезону. Ми маємо інформацію щодо зон продуктивності, карти біомаси, ґрунти, нахили і таке інше. Тобто, крім того, загружаємо і карти по внесенню з техніки, карта внесення тих самих фунгіцидів або карта внесення добрив, карта врожайності, все зберігається в одному місці, і також можна порівняти ефективність дій в полі під час вегетації. Для прикладу, можна порівняти карту біомаси, карту фунгіцидів внесення і карту врожайності. Яким чином внесення фунгіциду і карта біомаси попливала на саму врожайність. Те ж саме і по добривах. І далі. Слідуюча функція в філд-менеджері – це панель моніторингу CrossFarm. Ми можемо надавати доступ до
інших користувачів, це можуть бути або консультанти, або внутрі навіть господарства, якщо господарство має декілька агрономів, або декілька господарств внутрі холдингу, то цей доступ надається внутрі самого холдингу. Що це дає, які це надає переваги? Це дає можливість бачити в одному вікні те, що відбувається на полі в господарстві. І надавати рекомендації також ваш консультант або дистриб'ютор може бачити, які ризики виникають на полі, і надавати рекомендації по продуктах. Також він разом з вами може допомогти вам планувати ваш сезон, тобто по продуктах, які продукти будуть доступні, які зробити краще суміші по внесенню продуктів. І таким чином це помічник, який завжди може бути з вами, тобто по рекомендаціях продуктів. Які новинки в сезоні 2021? Перше, ми додаємо всі культури, тобто якщо ми в цьому році надавали рекомендації по пшениці, ячмінь, ріпак, цукрові буряки і картопля, то в наступному році 2021 ми будемо мати всі культури, ми зможемо документувати, ми зможемо оцінювати карти біомаси, посів робити і внесення добрив, також внесення засобів захисту рослин, документування. Нова функція, яка додавалась Field Manager, також це посів змінною нормою. Це автоматизовані карти змінного посіву, готові для перенесення на термінал. Оптимізуємо норму висіву за рахунок карт продуктивності, чи карт врожайності, чи навіть карт біомаси. Будь-яку карту можна використати як за основу для створення карти посіву. Крім того, ще є додаткова функція – це створення буферних зон. Я згадував за біорізноманіття, тобто ми говоримо про те, що є певні зони, де оприскування, в принципі, є шкодочинним, це біля водойм, і ми можемо таким чином управляти самим оприскуванням. І також слідуюча функція – це під'єднання метеостанцій. Ми з квітня 2021 року дамо можливість під'єднати будь-які ваші метеостанції, які є в вашому господарстві, до Field Manager, для того, щоб можна було скалібрувати ті дані, які більш відносяться до тої локації, яку ви аналізуєте. Також я спеціально зараз хвилинку. Є два QR-коди. У нас Софія згадувала, що є і веб-версія по Field Manager, і є версія для мобільного телефону. Тобто ви можете відсканувати цих два коди і загрузити додатки в ваш мобільний телефон. Зараз перейдемо до демо-версії. Так. Для того, щоб скористуватись Field Manager, нам необхідно зайти на сайт savio.com.ua. На цьому сайті ви зможете прочитати багато інформації про самі продукти, про скаутинг, Field Manager. Для прикладу, по скаутингу розпізнавання бур'янів є питання, як розпізнаються бур'яни, які типи бур'янів ви зможете оцінити. Для прикладу, дивіться, якщо ми говоримо за ранні стадії розвитку і список бур'янів по визначенню, досить широкий спектр. Я не буду зупинятись більш детально на інформації сайту, ви зможете відкрити і прочитати більш вільний час. Я кажу, як користуватися самим сайтом.
самим Field Manager. Для цього треба перейти по посилці Field Manager, ось тут. Якщо у вас ще немає реєстрації, вам необхідно буде зареєструватись. Я спробую зареєструватися разом з вами. Вводимо ім'я, я введу тест. Адрес електронної пошти необхідно ввести, яким ви користуєтесь, оскільки також треба буде підтвердити сам адрес електронної пошти для того, щоб приходили карти біомаси, продуктивності і так далі. Я введу свою пошту. Пароль. Україна і номер телефону. Так. Також тут необхідно буде прочитати положення та умови використання. І прочитав, відправити. Все, ви зареєстровані в системі. Що ми робимо далі? Це ми додаємо поля. Поля можна вибрати на карті, можна їх намалювати, можна завантажити шейф-файли і можна завантажити з MyJohnDeere, якщо ви маєте ту техніку. Давайте пробуємо вибрати на карті. Не буду вдаватися, виберу будь-яке поле. Що ви бачите, система вже відмалювала контури полів. Може вибрати ось одне поле, друге. Просто ми нажимаємо мишку на це поле, і це поле вибирається. Так. Намагаюсь. А, да, далі. Ми вибрали поля. Можна зробити також і коректування самих контурів. Для цього можна зменшити кількість точок або їх більш детально промалювати. Зберігаємо. Необхідно обрати культуру. Пшениця, картопля, ріпак, озимий ячмінь, цукрові буряки. Як я вже говорив, будуть всі культури з наступного року. Для прикладу, пшениця. Обираємо сорт. Також необхідно указувати сорти, які висіні, оскільки аналіз по виникненню захворювань також прив'язаний з сортовими показниками. Стійкості сортів до хвороб. Вибираємо попередник, який був, хай буде горох, і обробіток ґрунту. Далі визначаємо дату посіву, коли був здійснений посів. Від цієї дати буде відраховуватись BBCH, стадія розвитку. І очікувану врожайність, виходячи з врожайності, буде рекомендуватись внесення чи за інтенсивною технологією, чи за помірною інтенсивною, чи за екстенсивною технологією. Все, це поле створено, і система починає аналізувати ситуацію на полях. Тут ми бачимо, будуть різними кольорами загратись ці кружочки. Якщо низький
ризик або відсутні дані, да? Низький ризик, середній ризик, високий ризик. По певній хворобі у вас є ця інформація в вигляді сповіщень на мобільний телефон або в системі. Мене також запитували, ну, а як можна це провірити, да? Яким чином це відбувається. Можна зайти сюди на повний перегляд і проаналізувати, чому система зробила ту чи іншу рекомендацію, погодні фактори, який сорт, коли посіяно, по датах інформація, по погодних показниках, також завдання, які були сплановані або, або були вже виконані, стадію розвитку культури, по хворобах також ми бачимо не лише ці кружочки, да, які будуть загоратися різними кольорами, також буде і визначатись ризик зараження самою хворобою в полі. Можливо, якщо хвороба може атакувати цей сорт, то в принципі вона може розвиватися, але не скільки інтенсивно. Тут ви будете бачити такі, як шашечки, да, тобто, які будуть або рівномірні, або будуть збільшуватись, тому і буде міняти сам цей колір значків. Тут також можна зразу додавати завдання, можна підкоректувати і стадію розвитку культури, можливо, десь перескочила, там можна підкоригувати, якщо є для того необхідність. Давайте ще створимо поля, намалюємо ці поля на карті. Для того, щоб намалювати поле, ближче до нього підходимо, система говорить про те, що зробити трохи ближче. Підказує постійно, тому для того, щоб не користуватись, не треба бути IT-спеціалістом, треба просто інтуїтивно, ну, в принципі, я вже створив це поле, зберегти, призначаємо назву, там, поле 4. Зберігаємо. В принципі, все. Також призначаємо культуру і так далі. Перші кроки, коли пробуєте в системі, треба там придивлятися до значків, коли спробуєте загрузити або призначити декілька полів, потім все відбувається автоматично. Що ми робимо далі? Коли ми додали поле і ми бачимо розвиток захворювань, ми можемо додати завдання. Додаємо завдання, просто нажимаємо кнопку «Додати завдання», можемо створити посів, захист рослин, підживлення, спостереження або скаутинг. По скаутингу ті дані, які переносяться, з, які ви робите в полі з смартфона, автоматично можна перенести в програму. Ну, давайте почнемо там, з підживлення. Система говорить про те, що треба перевірити почту, підтвердити треба в пошті. Так, їсть, ласкаво просимо. Верифікаційне повідомлення, треба нажати підтвердити в вашій електронній пошті. І, в принципі, все. Далі.
По внесенню добрив ми можемо вибирати добрива зі списку, можемо їх робити в вигляді або певного продукту, або можна налаштувати його вручну, поставити кількість азоту, фосфору, калію, скільки необхідно вносити. Якщо у вас є карти або результати аналізу ґрунту, також це дуже гарно допомагає для того, щоб визначити з нормою по внесенню певних продуктів. От, виберемо якісь нітрогенну фоску, наприклад. Далі ми можемо визначити або яка буде норма, або середня, або змінна. Якщо у вас є техніка для зміни норми внесення, робимо змінною. Також можна вносити тверді добрива або рідкі. Якщо по рідких добривах ми можемо додати кількість води, літрів, скільки ми будемо додавати, і система автоматично розрахує, скільки треба буде води для кожної зони. Давайте вже, якщо вибрав нітрамофоску, проставимо тут, наприклад, 150 кг. І система розрахувала автоматичну кількість для кожної зони продуктивності. Також ми можемо це все робити вручну. Просто міняємо флажок, тут рекомендовано або особистий, і вручну можна проставити для кожної зони. Також система дає можливість вибирати стратегію по внесенню. Більше для зони з низькою врожайністю, більше для зони з високою врожайністю, або більше для зони з середньою врожайністю. Є різні думки на ринку, і ми даємо можливість працювати в тому напрямку, який агроном вважає за більш доцільним. Далі. Все, ми маємо карту спореної системи, це карта продуктивності за 15 років. Тут збирається за 15 років знімки і складається в такий пошаровий аналіз, і система далі показує, де є зони більш продуктивні, де зони менш продуктивні. На цьому полі маємо дві ділянки, які ярко відрізняються від решти поля, і з лівої сторони також продуктивність на цьому полі набагато менша. Можна також аналізувати по аналізу ґрунту. Тут дійсно необхідно було провести і аналіз ґрунту, і подивитися, чому така ситуація на полі. Можливо, там дійсно якісь паї чиїсь, і тому така ситуація. Система показує, яка кількість необхідна нітрамофоски. Ви бачите, тут 11 тонн 582 кілограма на 77 гектар цього поля. І як йде розподіл цих добрив по зонах. По високій продуктивності, по зоні 1, 2, 3, 4, 5. Також відсоток по кожній зоні. Тут також можна додати особу, яка буде вносити ці добрива, і або іншу особу, просто ми вводимо мейл і призначаємо цій особі, яка буде вносити або робити це завдання. Також можемо додати коментарі по внесенню і зберігаємо. Що відбувається далі? Ви бачите в системі розкидання добрив, відкрили завдання, подивилися, скільки вам треба добрив, коли його краще буде внести, також система підказує по сповіщення, підказує по даті внесення. І коли система говорить про те, що є найкращі умови, там через 3-4 дні можна вносити цей продукт, ми його надсилаємо або завантажуємо, можна надіслати через John Deere, AgriRouter, або через карту додатків Shape, ISO, або навіть рецепт бакової суміші у вигляді PDF-файлу, для того, щоб взагалі зрозуміти, яка кількість продукту є необхідна. Це все. Тобто вставляємо флешку, переносимо дані і поїхали на техніку. В зворотньому випадку відбувається те ж саме, з техніки збираємо інформацію і завантажуємо його в Field Manager.
Слідуче завдання, яке ми створимо, це для цього ж самого поля. Давайте підемо. Статус. Додати завдання. Захист рослин. Система підказує також, коли кращі умови по внесенню. Ну, ми маємо сьогодні 17 грудня. Далі. Field Manager також рекомендує, які продукти краще вносити. Тут є перелік продуктів. Можна вибрати його з цілого списку. Продуктів досить багато. Да? Можна вибрати, для прикладу, фунгіцид, там, інсектицид, абакус, для прикладу, і виберемо який ще інсектицид там. Якось так. Далі. Визначаємо норму для абакусу. Давайте зроблю помилку. Один лік. Там. Ось це 0. По агростаку занадто низька, занадто висока. Далі. Також вернусь трохи назад, можна міняти і кількість води, яка буде під час внесення 200-250 літрів, наприклад. Все. Field Manager автоматично порахував, скільки необхідно води, скільки необхідно треба буде абакусу. На це поле 77 гектар, 96 літрів, 50,52. Агростака 7,72 і всього це буде внесення по середній нормі. Ми можемо змінити карту внесення. Коли ми маємо карти розвитку біомаси, тут ми можемо вибрати, яка була найсвіжіша, і вносити по карті розвитку біомаси. Поки що тут їх немає, цих карт. Зберігаємо. І це завдання також знаходиться в системі оприскування. Далі. Слідуче завдання по цьому полю, демо статус. Так, додаємо завдання по посіву. Можна карту створити самовручну. Коли є карти продуктивності, ми можемо створити цю карту по карту посіву по картах продуктивності. Дату посіву можемо також змінити, визначити там, для прикладу, там 18.09 зберегти дату посіву. Система також підкаже, коли найкраще буде час по температурних показниках, дощу і так далі. Сорт або гібрид також можемо змінити або призначити вже попередньо. Да, і можемо створити карту, змінити зони, намалювати ті зони або використовувати карти продуктивності. Я би все-таки рекомендував вам використовувати карти продуктивності за 15 років. І коли вони тут підвантажуються, можете їх використовувати як для для визначення норми висіву. Тут ми можемо визначити лише, там, для прикладу, тут тисяч насінень на гектар, можемо поміняти в кілограмах на гектар, для прикладу, 200 кілограм, огляд завдання.
кількість, яка необхідна цього насіння, ми визначаємо по стандартній нормі. Я також зараз перейду ще на одну функцію, то що я говорив на коли можна поділитися самим господарством. Так. Для того, щоб поділитися господарством, ви заходите на на свій аккаунт, співпраця, користувачі, запит на доступ. Відісланий запит на доступ для іншого аккаунту, в принципі, коли інший дасть відповідь на те, що він дає для вас доступ, ви також можете користуватися, бачити його поля, і також він може рекомендувати для вас. Далі. Тут також є погодні фактори. Ви можете дивитися в системі прогноз на 10 днів, історія клімату, погоди і так далі. В примітках можна визначати, додавати різні фотографії, не тільки скаутинга, будь-що, додавати примітки. Наприклад, у поточному сезоні хвороби, середній ризик, додаємо зображення фотографії, перетягуємо і, в принципі, все. Далі, в історії поля ми бачимо ті культури, які були посіяні, всі операції, які відбувалися під час сезону. Для того, щоб подивитись і аналізувати сезон, ви можете експортувати всі ці звіти в вигляді одного звіту, там буде все. Коли робили скаутинг, коли вносили добрива, коли вносили фуніциди, там гербіциди і таке інше, карти врожайності, що відбувалось, і аналізувати ці дані. В аналітики тут можна додати, завантажувати будь-які карти внесення, карти врожайності, таке інше. І що хотів, щоб вам показати, як буквально сьогодні оновилась інформація про доступ, який буде в нас в Україні. У нас буде три версії. Одна буде базова версія, вона безкоштовна. Тут ви можете побачити погодні умови, карти погоди, візуалізація карт полів. Можна створювати поля, як я створював попередньому, додавати, визначати пріоритети, примітки, управляти зонами, додавати сезонну документацію і звіти. Надавати доступ з вашим господарством для внутрі вашої команди або там, дистриб'ютором і інтеграція з скаутинг. Це буде в нас відкрито безкоштовно, тобто стандартна версія базова. Про-версія коштує 10 200 гривень, ціна буде фіксована, тобто вона не буде змінюватись від коливання курсу євро-гривня. В цій версії буде додатково постійно оновлені карти біомаси, історичні карти врожайності або продуктивності, змінні карти висіву, змінні карти підживлення можна буде створювати, необмежену кількість в цій версії, і порівнювати, аналізувати карти польових зон. В преміум версії буде все те, що в попередній версії, і в про, і в базовій. Тобто преміум версія, вона ще включає додатково в себе засоби захисту рослин і прогнозування розвитку захворювань, прогноз розвитку фаз розвитку і також рекомендації по продуктах.
Я також, у нас залишається досить мало часу, лише 10 хвилин. Я хочу залишити вам також час на запитання. Софія, тобі слово. Так, дякую велике, Володимир, за презентацію. Ми отримали кілька цікавих запитань. Можемо зараз перейти до презентації запитань. Одну хвилину. Отже, перше запитання було у нас, чи буде записано вебінар, чи можна його буде подивитись пізніше. Я можу відразу відповісти на це запитання. На початку ми не сказали, так, ми будемо записувати вебінар. Він з'явиться буквально через кілька днів на нашому YouTube-каналі. Також ми можемо, якщо ви хочете, надіслати вам потім посилання на це відео, дане вебінару, на вашу електронну пошту. От, потім було питання від Михайла, яка розподільна здатність знімків біомаси культури? Володимир. Прошу, Софія, повтори, будь ласка, ще раз. Яка розподільна здатність знімків біомаси для культур? Я так розумію, зображення, супутникові дані зображення. Так, дивіться, якщо ми говоримо за супутникові дані, знімки і таке інше, специфіка Field Manager не в тому, щоб аналізувати там роздільну здатність або взагалі є ця цифра, тобто я можу її назвати, але я хотів би звернути вашу увагу на зовсім інше. Суть в тому, що всі ці карти біомаси, карти продуктивності, якщо вже звернули увагу, це наші допоміжні документи, але це не є основний, не є основна функція. Основна функція є в тому, щоб ми вчасно внесли засоби захисту рослин, посіли вчасно, внесли якраз ті продукти, які необхідно, і карти розвитку біомаси – це лише є один із чотирьох факторів, які ми враховуємо під час надання рекомендацій. Якщо ви звернули увагу, що також там по цінових політиках і так далі, ми запитуємо за оплату лише тільки тоді, коли ми надаємо якісь рекомендації або робимо якийсь певний аналіз. І також я згадав за цих чотири фактори, для прикладу, для розвитку захворювань ми аналізуємо сортові показники, стійкість сорту або толерантність сорту до захворювань, погодні фактори. Є там внутрі ті ж самі карти розвитку біомаси, да, де там є пошкодження системи, внутрі це все аналізує. І також є історичні дані по виникненню захворювань. БАС, компанія збирає цю інформацію, вже багаторічні є інформація, і також ми використовуємо її для рекомендацій і по продуктах, і по виникненню захворювань. Тобто, ми не лише працюємо з картами біомаси, і ми не продаємо карти біомаси або не показуємо лише карти біомаси. Ми надаємо рекомендації. Добре, наступне запитання. Чи надаєте доступ консультантам з інших хімічних компаній? Ми, як компанія BASF, не надаємо доступ, і ми не маємо доступу до акаунтів наших користувачів. Це є наше кредо на ринку, і ми цього не робимо. Але якщо агровиробник, який купив ліцензію, має бажання надати доступ до будь-якої компанії, яка є його консультантом, немає питань. Це ваше рішення, ви маєте на це право. Добре. Також було питання у нас про ціни, скільки коштує ліцензія на одну культуру на рік. Ми вже обговорили, але ви можете ще раз точніше сказати. Да. Ну, можна повернутися до того, що ми поміняли взагалі наші підходи для, на ринку. І раніше ми там говорили за оплату карт ВРІ по внесенню і так далі. Ми змінили сам підхід.
Тобто ми надаємо можливість агровиробникам в цьому році і, мабуть, в подальшому мати безкоштовну базову версію для того, щоб ви не шукали, як створити ті самі контури поля і таке інше. Це досі все просто, і ми хочемо залишити це все відкритим для вас. В Україні карти або той самий прогноз погоди і скаутинг, яким ви користуєтесь, ви можете абсолютно безкоштовно користуватись і цією базовою версією Field Manager. Тобто завантажуйте ваші поля і користуйтесь безкоштовно, абсолютно. Якщо ми вже маємо якраз рекомендації і система аналізує вже інформацію, там, і ви зможете створювати ті ж самі карти посіву, карти внесення добрив, одна ліцензія, там 10 тисяч, якщо не помиляюсь, 200 гривень, це на господарство на рік, незалежно від кількості гектар і від тих карт, кількості карт внесення, які ви будете створювати. Можете створити одну, можете зробити там 500 тисяч тих карт. І остання версія – це там, де є вже ризик, там, де є прогнозування ризиків по захворюваннях, по рекомендації по продуктах, стадії розвитку. Це вже, мабуть, найвищий пілотаж, як кажуть. І тому ця версія, вона коштує там 34 тисячі гривень. Я хочу також ще одне сказати, що ми заговорили за ціни, то у нас буде можливість також придбати ліцензії через веб-сайт. І також ви можете звернутися до наших дистриб'юторів в Україні, які можуть більш детально вам розповісти за функції самої програми і підказати, як вона працює, бути вашими порадниками. Крім того, вони можуть надати вам ще знижку на підключення. Добре, питання з цінами зрозуміло. Наступне запитання було, що робити, якщо потрібно сорту, засобів захисту рослин або добрив немає у системі нашій? Ну, сорти, якщо ми говоримо за перелік сортів, він весь є, який внесений в реєстр сортів рослин. Ми оперуємо лише офіційними даними, які є в офіційному реєстрі. Безперечно, якщо нема сорту в реєстрі і він не зареєстрований на території України, ми не даємо рекомендацій. Якщо засоби захисту рослин немає переліку пестицидів агрохімікатів офіційно дозволених в Україні, ми не даємо рекомендацій по цих продуктах. Тобто лише офіційні рекомендації по нормі від нижчої до вищої. Також система не дає можливість вам зробити помилку в зміні норми. Тобто вона підказує, бачила, да? Підказує про те, що або занадто висока, або занадто низька. Ми не можемо зробити помилку. Система постійно нас тримає в рамках і підказує нам постійно. Я хочу також додати, що в минулому році ми робили так, якщо у вас є запити на якийсь новий сорт або якісь добрива чи щось таке, ви можете надсилати, звичайно, ваш запит на наш емейл служби підтримки клієнтів, тому що протягом року, звичайно, якісь продукти також додаються і ми зможемо їх також в систему додати. От давайте наступне запитання. Це було про конфіденційність. Як забезпечити конфіденційність інформації про господарство та можливі доступи і інших осіб до інформації про господарство? Якщо ми говоримо за конфіденційність, коли ви перший раз заходите в систему, я згадував за положення та умови. Можете відкрити їх і прочитати. Я просто раджу відкрити їх і прочитати для того, щоб зрозуміти, який рівень безпеки ми пропонуємо. Я також вже згадував про те, що доступи до вашого господарства лише маєте ви. Більше ніхто не може приєднатись без вашого відома, або якщо ви прийняли рішення відключити цей доступ, ви можете зайти завжди в систему і виключити доступи для тих людей, які ви надавали попередньо. Тобто лише та людина, яка офіційно зареєстрована в системі, має право доступу і робити доступи іншим особам. Більше немає ніхто,
в тому числі і компанія БАС не має ніякого доступу до цієї системи. Вона абсолютно закрита. Добре. Так, і ще одне у нас питання було щодо метеостанції. Ви упомянули, що ми можемо в майбутньому сезоні можемо підключатись до різних. І от питання було, які умови калібрування метеостанції Девіс, якщо вже є така інформація у нас? Умови калібрування хороше питання. Я скажу по-іншому, ми плануємо підключити ці метеостанції до квітня місяця. Тобто у нас є час, щоб відповісти на це питання, але ці метеостанції вони будуть підключені в систему, і ви зможете, так само, як я показував там через облако в John Deere, да, тобто ви можете підключати так само будь-яку метеостанцію, бо у нас є Airbow метеостанції, які так само підключаються, також ви можете підключити будь-яку метеостанцію. Сам механізм, важко відповісти на це питання, можна буде проговорити детально вже після вебінару. Так, це були всі запитання, які ми отримали під час презентації. Давайте зараз перевіримо ще раз наш чат. Так, ми отримали ще кілька запитань. Кількість культур коли буде збільшено? Очікуємо до кінця цього року, буде система вже, тобто у нас залишається декілька днів до європейського Крісмаса, тому можливо це буде зроблено завтра або на початку січня. Будуть всі культури і буде можливість по всіх культурах створювати завдання, посівати таке інше. Всі культури – це досить важка річ. У нас в Україні тут близько 20 культур, які треба також перелопати. Так що працюємо над цим. Скоро буде. Так. Наступне щодо біомас-карти. Я так розумію, що знімки приходять дуже рідко. Яка частота оновлення знімків? Да. Стосовно частоти оновлення знімків. Ми говоримо про те, що для кожного поля ми маємо мінімально в рік не менше 100 знімків. Тобто кожні 3 дня ви маєте якісний знімок, який можна використовувати для внесення ЗЗР, добрив і таке інше. Якщо говорити про те, що чи потрібно кожен день, ну це, мабуть, те саме питання, яке повторюється вже ще раз і ще раз, про те, що знімки для нас – це допоміжний фактор, і ми на них особливо не орієнтуємося. Для того, щоб вносити те ж саме добрива в картах продуктивності, нам треба один знімок там, карт продуктивності. Або по засобах захисту рослин, якщо система рекомендує вносити продукт, і ми бачимо ризики, тоді ми дивимося на ту карту, яка була найближча по карті біомаси. Кожен день я більше ніж впевнений в тому, що агроном не буде дивитись там тисячу тих карт кожен день і визначати, де там що. Це треба мати декілька спеціалістів на господарство, які будуть займатися чисто цифровими технологіями. Тому, якщо ми говоримо за field manager, він підказує, коли необхідно було звернути увагу. Так. Наступне питання у нас щодо скаутинг, рівень азоту, саме ця функція. Можете більш детально трохи до цього питання повернутися? Скаутинг, рівень азоту, робимо 4 фотографії на полі, проходимо декілька метрів. Є у скаутингу детальна інформація про те, як ми робимо ці фотографії. І система говорить про те, що рівень азоту, який був поглинутий за час вегетації на даному етапі, є такий. Тому ви можете порахувати, скільки ви внесли і скільки вже використано, допустимо, в зимовий період. Також ця функція у нас в співпраці з компанією Yara, і якщо ви хочете також мати і рекомендацію там по продуктах, які необхідно внести, і по кількості там азоту, то Yara може вам допомогти. Так, дякую. Наступне запитання щодо рекомендацій. Чи у нашій системі тільки рекомендації від БАСФ? Рекомендація продуктів? Якщо ми говоримо за список продуктів, то список продуктів є весь.
Рекомендації по продуктах є лише по компанії BASF, але у вас є завжди вибір. Для прикладу, якщо у вас є продукти BASF, ви їх вносите. Якщо є таке, случається, що треба вносити якісь інші продукти, або ваш там консультант говорить про те, що зроби бакову суміш, там візьми один фунгіцид, добав туди ще інсектицид, який ще добриво, і вам треба мати також переліку інших продуктів. В цьому випадку ми даємо можливість вибирати інші продукти, які можуть ефективно захищати або бути в баковій суміші. Дякую за відповідь. Ще одне цікаве запитання. Знімки NDVI виготовлені по результатам обльотів дронами. Чи є можливість імпортувати їх до нашої системи? Да, є можливість, вона вже створена. Ці знімки можна буде імпортувати. Ми зараз працюємо над цим питанням із тими самими дронами, да, тобто для того, щоб ця система не лише можна було не лише загружати ці знімки, але й було автоматичне створення завдань на внесення чи то оприскувачем, чи то тим самим дроном. Основне питання полягає в тому, щоб правильно створити картування по внесенню і визначити продукт або навіть бакову суміш для внесення і передати ці всі дані вже для внесення чи на оприскувач, чи на той самий дрон. Дякую. Це були всі питання з нашого чату. Якщо у вас ще є якісь питання, будь ласка, можете писати їх. Ми виділимо час на відповіді. Насправді дуже дякую вам за всі запитання, дуже приємно. Різноманітні та цікаві запитання ми отримали сьогодні від вас. Також я хочу вам нагадати, що у нас є служба підтримки клієнтів. Ви можете телефонувати або надсилати вам емейли, як зручніше. Також, як я вже говорила, в майбутньому у нас будуть подальші вебінари. Можливо, на одному з них ми ще з вами зустрінемось. Інформацію подальшу ми проінформуємо вас через електронні листи або розмістимо інформацію пізніше на нашому офіційному веб-сайті. З своєї сторони можу ще додати, що у нас є в Україні сторінка Сарвіо цифрові рішення в Україні, тобто приєднуйтесь, там буде також інформація дублюватися, або всі новинки, які в нас виникають, зміни, все буде там дублюватися. Добре, друзі, дякую тоді за те, що ви знайшли час сьогодні, приєдналися до нас. Подальших питань немає, тому я рахую, ми можемо завершити нашу презентацію. Велике вам дякую, бажаю хорошого вечора. Також в подальшому хороших свят, залишайтесь всі здорові. Дякую, з Новим роком, Різдвом, наступаючим.